Прийшов, побачив, переміг. Ця легендарна фраза як ніщо краще характеризує її автора. Одного з найвеличніших полководців та імператорів усіх часів. Правителі якого боялися і водночас возвеличували. Давньоримський державний та політичний діяч. Гай Юлій Цезар. Сотий рік до нашої ери. Із самого дитинства юний Цезар пишався своїм стародавнім і знатним родом. Змалку вивчав грецьку мову, історію, ораторське мистецтво. Зовсім скоро хлопець досяг неабияких успіхів у красномовстві та поступався хіба що видатному давньоримському ораторові Цицерону. Минали роки. Після навчання Цезар зажадав владарювати. Він вирішив зробити політичну кар'єру і досягти її вершини – стати одноосібним правителем Риму. Гай Юлій віднайшов той єдиновірний шлях, який вів його до мети. Він прислухався до римського народу і всіляко догоджав йому. Не маючи своїх грошей, майбутній полководець брав у борг і влаштовував свята з боями гладіаторів, оплачував театральні вистави. І люди були вдячні йому за це. Блискуче красномовство і дорогі подарунки допомогли Цезарю швидко і надовго завоювати прихильність римлян. Незабаром Гай Юлій Цезар обійняв дуже почесний пост. Став верховним понтифіком. Цю посаду часто займали імператори в Древньому Римі. У 67-му році до нашої ери здобув найвищу судову посаду в цивільних справах. А після року служби став правителем Іспанії. Це було не настільки почесно, як прибутково. Правителі могли скільки завгодно грабувати провінції і збагачуватися. Цезар не став винятком. Однак він не забував і про свої політичні амбіції. Якось дорогою до Іспанії він проїжджав повз невеличке містечко, і попутники сказали зі сміхом: «Невже і тут іде боротьба за владу? Люди сперечаються через посади». На що Юлій Цезар серйозно відповів: «Що стосується мене, то я вважав би за краще бути тут першим, ніж у Римі другим». Він завжди і у всьому хотів бути лідером. В Іспанії Цезар розбагатів і став відомим полководцем. Він нічого не шкодував для своїх воїнів, тож вони проголосили його імператором. Колись у Римі слово «імператор» означало найвищу військову посаду. Цей титул надавали воєначальникам за важливі перемоги. Імператором міг обрати сенат або воїни. Таким чином, у римській державі одночасно могло бути одразу кілька імператорів. Давньогрецький письменник Плутарх розповідає про те, як одного разу під час подорожі морем Цезаря захопили розбійники. Коли пірати зажадали від нього викупу у 20 талантів, а в ті часи це була дуже велика сума грошей, Цезар розсміявся, заявивши, що вони не знають, кого захопили в полон, і сам запропонував дати їм 50 талантів. Відправивши своїх людей по гроші, Гай Юлій залишився лише з двома слугами. Він був спокійний і ставився до піратів так зверхньо, що ті не сміли йому і слова сказати. Більше того, коли він хотів відпочити, то посилав до розбійників сказати, щоб ті не шуміли і не заважали йому. У Юлія Цезаря були гроші, слава і віддана йому армія. Настав час претендувати на найвищу посаду в державі. Проте влади в Римі домагався не тільки Цезар. У нього були могутні суперники, які постійно ворогували між собою. Найбагатший римлянин Марк Крас і знаменитий полководець Гней Помпей. Цезар примирив їх та уклав тріумвірат, тобто таємний союз трьох, щоб знищити владу аристократії і встановити свої закони. Цезар навіть видав за Помпея свою дочку Юлію, незважаючи на велику різницю у віці між подружжям. Нареченому було 46 років, а нареченій всього 23. Помпей і Крас допомогли Юлію стати консулом. Це була найвища посада виконавчій владі Римської Республіки. Дорадчим органом у Римі був Сенат, де збільшого засідали аристократи. Цезар вирішив боротися із Сенатом, щоб мати всю повноту влади. Тож знову став шукати підтримки в римських громадян і з їхньою допомогою позбавив Сенат реального впливу. Він запропонував вигідні для народу закони, знаючи, що Сенат усе одно не підтримає їх. Так і сталося. Тоді Цезар вийшов на форум і звернувся до громадян із закликом допомогти йому в боротьбі проти тих, хто не хоче ухвалювати ці закони. Звичайно, римляни його підтримали. Цезар переміг і цього разу. Після закінчення річного терміну консульської служби у 58-му році до нашої ери Юлій Цезар став правителем Галії, але не на один рік, як було дозволено раніше, а на 5. Згодом цей термін було продовжено до 10 років. Крас у цей час став правителем Сирії, а Помпей – Африки та Іспанії.
За 10 років правління в Галії Цезар розширив володіння Риму, завоювавши більше 800 селищ. Його прибутки незмінно росли, армія ще більше зміцніла і, як і раніше, обожнювала свого полководця. Він двічі ходив зі своїм військом на Рейн, захоплював території Британії. Та при цьому Юлій Цезар не переставав стежити за тим, що відбувалося в Римі. Відсилав туди золото і подарунки для підкупу потрібних йому осіб. А там багато що змінилося. Крас загинув на війні. Юлія, дружина Помпея, померла. Побоюючись Цезаря, Помпей домігся рішення Сенату, за яким Цезар повинен був розпустити свою армію, скласти із себе повноваження командувача і повернутися в Рим як приватна особа. Полководець не підкорився, і в римській державі спалахнула громадянська війна. Цезар зі своїм військом підійшов до річки Рубікон, за якою починалася Італія. 10 січня 49-го року до нашої ери він перейшов Рубікон і разом зі своїми воїнами попрямував на Рим, захоплюючи на шляху підлеглі Помпею міста. Юлій Цезар розбив армію Помпея, після чого Сенат у Римі проголосив його диктатором. Незабаром між Цезарем і Помпеєм відбулася вирішальна битва. Помпей програв поєдинок і втік. Йому вдалося дістатися до Єгипту, але місцеві віднесли голову втікача Цезарю. Полководець, зачарований красою цариці Клеопатри, відновив її на єгипетському престолі. Згодом у них народився син Цезаріон. Але справи в Римі вимагали присутності диктатора, і в 47-му році до нашої ери він повернувся туди. Протягом 2 років Цезар воював проти прихильників Помпея в Африці, Італії, Іспанії. Іспанська війна проти синів Помпея була останньою війною Цезаря. Повернувшись із неї, він проголосив себе довічним диктатором. Сенат дарував йому титул імператора з правом передавати його нащадкам і титул батька вітчизни. Рим став імперією. Крім армії прихильників, було у Гая Юлія Цезаря багато ворогів серед аристократів, членів Сенату. Їх не влаштовували реформи державного ладу та права, якими Цезар наділив римських громадян. Проти імператора готували змову. Серед її учасників були республіканці під керівництвом Марка Юнія Брута і Гая Касія Лонгіна. За переказами, Цезарю напророчили смерть у березневі Іди. Так у стародавніх римлян називали 15 березня. У 44-му році до нашої ери, в день березневих Ід, вирушаючи в Сенат, Цезар сказав своєму провіснику: «Але ж березневі Іди настали», на що той відповів: «Так, настали, але не минули». Так описує цей передсмертний епізод Плутарх. Цього дня на засіданні Сенату Гая Юлія Цезаря підступно вбили. Відразу ж після смерті імператора натовпи громадян кинулися шукати його вбивць. Вони бігли вулицями зі смолоскипами в руках, підпалювали і громили будинки змовників. Знову почалася громадянська війна, яка тривала багато років. Згодом усі римські імператори стали зватися Цезар. Це ім'я перетворилося на титул верховного володаря. Не один державний діяч намагався повторити стрімкий злет та неймовірний успіх, мабуть, найвидатнішого полководця та імператора всіх часів – Гая Юлія Цезаря. Проте це вже інша історія.